Безпека та небезпека для життя. Ти вже знаєш, що безпека це коли нічого не загрожує життю і здоров'ю. Небезпека ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Щоб убезпечитися, треба вміти розпізнавати небезпеки, знати причини, їх виникнення та способи захисту. Упевненість у собі, сміливість, обачність допоможуть уникати небезпечних ситуацій. Небезпечно порушувати правила дорожнього руху. Пішоходи можуть потрапити під колеса автомобіля. Якщо не дотримуватися правил безпечного користування побутовими приладами, пустувати з вогнем можеш отримати опіки або може статися пожежа. Пам'ятай, твоє здоров'я і життя залежать не тільки від знання правил безпечної поведінки, а найголовніше від їх виконання в будь-яких ситуаціях. Види небезпек. Численні небезпеки навколишнього середовища поділяють на три групи природні, техногенні та соціальні, природні небезпеки, явища природи, повені, грози, землетруси, виверження вулканів, засухи, оледініння, снігові замети, лавини, селі, цунамі, урагани, пилові бурі тощо небезпека від диких тварин. У результаті діяльності людини можуть виникати численні техногенні небезпеки, підвищений рівень радіації. Забруднення шкідливими хімічними речовинами, ураження електричним струмом, вибухові та отруйні речовини, пил, шум, вібрація. До них також належать пожежі, вибухи, забруднення, довкілля, відходами виробництва, транспортні, аварії тощо. Техногенні небезпеки погіршують здоров'я, а часом навіть загрожують життю людини. Трапляється, що поведінка людини може спричинити небезпеку для неї самої та інших. Такі небезпеки називають соціальними. Це можуть бути агресивна поведінка людей, хуліганство, паніка в натовпі, розбій, бандитизм, тероризм, шкідливі звички, куріння, вживання алкоголю, наркотиків також соціально небезпечні. Однак, попри різноманіття небезпек, усі вони мають спільну рису, завдають шкоди здоров'ю людини. Людина може втратити здоров'я або й життя. Найчастіше небезпеки виникають, коли людина щось не передбачила, про щось забула, чогось не помітила чи порушила певні правила. Щоб уникнути небезпеки, треба знати основну формулу безпеки, а саме передбачати, уникати діяти. За цією формулою діяти слід у такій послідовності, передбачити небезпеку, якщо можна уникнути небезпечної ситуації, швидко оцінити ситуацію та власні можливості, прийняти рішення і негайно діяти. Служби захисту населення. Бувають такі небезпеки, коли впоратися самотужки неможливо, тоді слід викликати служби захисту населення. Швидка медична допомога, поліція, пожежна охорона, аварійна служба газу це служби захисту населення. Працівники цих служб надають допомогу в надзвичайних ситуаціях і працюють цілодобово. Пригадай номери служб екстреного виклику. Коли виникла пожежа вдома, у сусідів, у будинку чи на дворі, повідом дорослих і виклич службу пожежної охорони 101. Якщо побили людину, обікрали квартиру, відібрали речі, погрожують, звертайся до рідних і до поліції. 102. при різкому погіршенні самопочуття, отруєнні, тепловому або сонячному ударі, серйозному травмуванні внаслідок нещасного випадку ДТП викликає швидку медичну допомогу 103. Якщо відчуваєш запах газу в приміщенні або в під'їзді чи поблизу будинку, негайно повідом дорослих і виклич аварійну службу газу. Якщо вдома немає телефона, звернися до магазину, кав'ярні, поліклініки, школи, аптеки. Попроси дозволу скористатися телефоном або поясни ситуацію, щоб дорослі викликали відповідну службу. У разі небезпеки дій упевнено. Від твоєї рішучості залежить безпека і життя людей. Іноді до служби захисту населення надходять хибні виклики. Постоючи школярі повідомляють про вигадані нещастя, відволікають працівників служб захисту населення. Тоді страждають і люди, які чекають на допомогу. За дзвінки заради розваги відповідальність перед законом несуть ті, хто телефонував або їхні батьки. Не пустуй з номерами телефонів 101, 102, 103, 104. Це допоможе в житті. Якщо ти потрапиш у небезпеку або спостерігаєш за небезпечною ситуацією, насамперед заспокойся, повідом про небезпеку і попроси допомоги. Кого повідомляти про небезпеку? Батьків або близьких родичів, дорослих, що викликають довіру військових, поліцейських, людей старшого віку, служби захисту населення, пожежну поліцію, швидку медичну допомогу, аварійну службу газу. Як повідомити про небезпеку? Можна скористатися телефоном, набравши номер відповідної служби, слід чітко сказати, що відбувається: пожежа, витік газу, затоплення, напад, вибух, дорожня транспортна пригода, назвати точну адресу, населений пункт, вулицю, номер будинку і квартири, поверх, код замка від вхідних дверей, назвати своє ім'я, прізвище та номер телефону, відповісти на всі запитання диспетчера. У надзвичайних ситуаціях забуваються найпростіші речі, навіть номери телефонів служб захисту населення. Тому потрібно мати довідник важливих телефонів. З початкових класів ти вже знаєш, як його складати. Пригадай, розглянь зразок.